Набридли домашні клопоти, навчись заробляти в інтернеті та утримай улюблену справу, що приносить гарні гроші. Бізнес на Ютубі без зйомки себе та контенту, де платять у доларах. Мене звати Марія Кудіна, і я заробляю на американському Ютубі більше 6 тисяч доларів на місяць. І ти зможеш також. Я зробила 5-денний онлайн-інтенсив, де я покроково покажу тобі, що заробляти прямо з дому – це реальність. Тому реєструйся прямо зараз, і я чекаю саме на тебе.